Поки сьогодні вночі росіяни підступно обстрілювали мирне населення України, сили оборони голосно і влучно гатили по ворогу. Дві масштабні бавовни за ніч. Перша в окупованому Бердянську, друга – у Мелітополі. Вже за мить ми розкажемо вам, куди вдарили наші хлопці та які втрати поніс ворог. Друзі, ви на Фабриці новин, з вами я, Анастасія Федор. Останній день квітня в окупованому Бердянську та Мелітополі Запорізької області для росіян виявився спекотним. В місцях їх розташування прогриміли гучні вибухи. В неділю ввечері 30 квітня у тимчасово окупованому Бердянську пролунала неабияка бавовна. Про нічний врожай повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Я процитую. У Бердянську гучно. Мешканці повідомляють про вибухи, які чути в різних районах міста. Очікуємо на гарні новини від Генштабу. Кінець цитати. Втім, місце влучання Федоров не повідомив. Про деталі бавовни розповів радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Цитую. Окупанти теж підтверджують влучання. Прилетіло в аеропорт, де було дуже багато російських військових та їх БК. Хорошо. Кінець цитати. Тим часом у місцевих телеграм-каналах дійсно повідомили, що вибухи було чути у всіх мікрорайонах та найближчих населених пунктах Бердянську. Колаборант Рогу підтвердив дану інформацію. Далі цитую. В Бердянське громко. Сьогодні около 22:10 в різних частях міста були слышні два зриви. Подробності позже. Кінець цитати. Втім, подробиць від Рогова так і не дочекалися. Напевно, язик не повернувся розповісти про аеропорт. А можливо, ще не надійшло методички, як подавати цю зраду. В окупованому Мелітополі Запорізької області також вночі було зафіксовано влучання. Але там по-іншому за осередженню живої сили противника. Вибух пролунав у готелі, де був розміщений особовий склад ворога. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Процитую. Мелітополь. Окупантів трохи пригоріло в місці базування. Місцеві пабліки підтверджують, що є влучання в готель «Привал Охотника», де базувались окупанти. Кінець цитати. Варто зазначити, що на фоні підготовки України до контрнаступу російські війська в очікуванні спекотних сюрпризів від ЗСУ. Почали активно обкопуватись та зміцнювати свої позиції на окупованих територіях України. Найбільш укріпленими районами стала Запорізька область та ворота до Криму. Окупанти продовжують облаштування оборони по напрямку Маріуполь-Бердянськ. Про це також повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Він публікував в телеграмі фото чергового каравану зубів дракону та бетонних вогневих укріплень 17 вантажівок, які направлялися в Бердянськ. Нагадаємо, напередодні стало відомо, що лінія фронту у окупантів невпевно сувається. Нещодавно українські партизани також повідомили про те, що біля Бердянського аеропорту відбуваються активні дії. Було помічено, що російські військові вивезли свої ППО з місцевого аеродрому. Також окупанти нагнали туди Урали для транспортування великого вантажу. Про це повідомляє телеграм-канал «Бердянськ зараз». Партизани допускають, що вивезене ППО може переміститися на захист Кримського мосту. З усього цього явно видно, що на Росії, як кажуть пропагандисти, зовсім нет паніки. Друзі, ви на Фабриці новин, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь.